Доброго вечора, шановні глядачі. Продовжуємо вечірній ефір на обласному телебаченні Галичина. Наступних 30 хвилин спілкуватимемося на таку історичну тему, яка безпосередньо власне продовжується, і так би мовити, на сьогодні. Сьогодні гості студії, які завітали до нашої студії, також безпосередньо причетні до проекту, власне, міжнародного європейського проекту, який триває в тому числі і на Прикарпатті. Власне, детальніше про це будемо знайомити вас сьогодні. Отже, сьогодні до нас завітали Сергій Адамович, співкоординатор проєкту, професор, доктор історичних наук, а також Василь Тимків, співкоординатор проєкту, директор комунального підприємства «Пам'ять». Отже, мова йде про Першу світову війну, пошуки занедбаних солдатських цвинтарів, в тому числі і на Прикарпатті. Власне, тема доволі цікава, як для громадськості, так і для журналістів, зокрема. Якщо можна трошки детальніше розповісти про, власне, сам проект і яка його мета основна, хто входить, хто займається цим проектом, не тільки на Прикарпатті. Ну, і які результати, який потенціал саме цих пошуків, наскільки є багато цих цвинтарів, цих могил, занедбаних, так, які десь до сьогодні можуть мати цінність, зокрема, для дослідження. Будь ласка. Добрий вечір. Проект реалізовується за підтримки Міжнародного Вишеградського фонду. У нас є міжнародні партнери – польський, угорський і словацький партнери. І нам допомагає ще місцева організація угорців. Дуже дякую за підтримку обласної ради, коли ми напрацьовували, готували цей проєкт, відділу обласної ради, який займається міжнародним проєктом, і, зокрема, Наталі Петрівні Гасюк. Дуже добре нам в проєкті допомагає комунальне підприємство «Пам'ять», і Василь тут присутній. Він, без нього було б складно реалізовувати цей проєкт. Що по проєкту? Ми мали частину упорядкування цвинтарів, мали частину створення сайту, де буде карта, онлайн-карта цвинтарів регіону Карпат. Тобто це частина Карпат наших партнерів і наша частина, і мартиролог загиблих на цій території. Тобто ми будемо постійно його доповнювати, працювати, і після закінчення проєкту комунальне підприємство «Пам'ять» його вже отримає власність і буде доповнювати. Тобто це на сьогодні в Україні таких онлайн-проєктів не існує. Так само ми зробили карту, яка от сьогодні є. Це карта друкована. З одної сторони є розташовані основні місця битв, місця цвинтарів, а з другої сторони ми маємо інформацію про основні битви в Карпатському регіоні, про військові інституції, які займаються військовою історією Першої війни, і корисні сайти, де можна знайти інформацію про загиблих в інших країнах. Зараз ми займаємося встановленням інформаційних стендів на цвинтарях в нашій області. І 11 травня, в суботу, в Надії відбудеться конференція, куди з'їдуться наші партнери, ми поділимося досвідом. Ну, проект буде ще тривати фактично до кінця червня. Вважаємо, що робимо дуже добру справу, бо стикнулися з ситуацією, що військові цвинтарі Першої війни у нас в значно гіршому стані сьогодні, ніж в країнах партнерів. Так само і бази даних, і мартирологи, і карти цих цвинтарів. Ну, якось будемо ситуацію вирівнювати. І ще раз хочу подякувати Василю, який фактично і об'їжджає всю територію області, і проводить пошукові роботи по цих цвинтарях. Проблема в тому, що для наших теренів ця війна так історично склалася, що виявилася нічийна. Тому що обидві імперії, які воювали, і Австро-Угорщина, і Російська імперія, розпалися. Для більшовиків це була війна нецікава, бо вона для них була імперіалістична. Ті стандарти, які були встановлені для упорядкування військових центрів і догляду за мирними договорами, не дотримувалися. Те, що робили поляки в міжвоєнний період, частково було знищено німцями, коли вони прийшли, бо вони мали окремі претензії до особливо польських поховань. І так вилося, що, на жаль, ми, на відміну від Заходу, дуже погано меморіалізували і дуже погано працює історична пам'ять про ці місця. Навіть, на жаль, місця там, де поховані січові стрільці наші, все це треба виправляти, оскільки є стандарти, до яких ми маємо тягнутися і в цій царині, якщо ми хочемо бути складовою частиною європейської спільноти. Власне, цей проект є одна з нагод цим детальніше займатися, досліджувати, в тому числі і на Прикарпатті,
Тому що ми... Ну, ми стикнулися з ситуацією, що, наприклад, польські, словацькі партнери нам без проблем передали базу даних своїх загиблих, своїх цвинтарів. У них існують сайти, у них це все більш-менш впорядковано. А ми збираємо там, наскільки це можливо, і фактично, ну, там, де мало би бути упорядкований цвинтар, там є тільки якісь залишки гробів, і берези на них ростуть, тобто роботи ще дуже багато. Угу. Долучимо до нашої розмови глядачів, які, можливо, мають бажання телефонувати, задавати запитання, висловлювати свої думки щодо сьогоднішньої теми, можливо, розповідати нам нові цікаві місця, де можливі такі поховання, про які ми говоримо. Номер студії 55-60-19. І передаємо слово Василю Тимків, який також є співкоординатором проекту, директор комунального підприємства «Пам'ять», який як співкоординатор проекту і яке як підприємство «Пам'ять» займається власне безпосередньо такими проектами, які стосуються власне не тільки Першої світової війни, а безпосередньо і історії Української повстанської армії, зокрема на Прикарпатті. Василь, якщо можна трошки детальніше, які такі основні місця так періоду Першої світової війни пов'язані безпосередньо з нашим регіоном, де найбільше точилися такі бої, скажімо так, де можливі ці місця, які потребують максимального дослідження, в тому числі завдяки проекту? Ну, на превеликий жаль, наш край, Галичина, зокрема наша область, опинилися фактично в горнилі подій Першої світової війни, починаючи з перших днів війни, майже до самого її закінчення. Тут проходили тяжкі кровопролитні фронтові зіткнення, були доволі великі втрати серед військових, зокрема, і не тільки серед військових, і серед цивільного населення. Фактично немає жодного району нашої області, де можна було сказати, що десь менше зачепило. Тобто, насправді це дуже великі втрати були на території нашої області. Ще на початку проекту, як ми починали робити, я десь перед собою ставив таке завдання, ну, віднайти хоча б 40 військових цвинтарів. На сьогодні ми вже цю цифру перейшли. І хочу сказати, що ще є велика робота, щоб її продовжити. І, зокрема, я так поділяю, є так звані здійснені поховання, тобто ті, які, ну, відбулося поховання ще в час Першої світової війни, але в процесі нашої пошукової роботи було виявлено ще велика кількість нездійснених поховань, тобто тих вояків, які загинули на полі бою, так і не будучи належним чином поховані. Тобто це і чи в окопах, чи просто буквально на поверхні землі знаходяться до сих пір, більш ніж через 100 років, знаходяться їхні останки, які потребують належного поховання. Тобто цей проект десь певною мірою нам розкрив ще такі окремі аспекти нашої роботи. Власне, хочу ще сказати, що може в когось виникне зауваження, що от, власне, тому що на території нашої області загинуло вояків різних національностей: австрійці, чехи, угорці, поляки, хорвати і так далі. Але хочу наголосити, що велика кількість українців в рядах австрійської імператорської армії і російської імператорської армії так само, на жаль, змушені були брати участь в бойових діях, і так само багато хто з них похований на території нашої області. Тобто, коли ми локалізуємо, віднаходимо те чи інше поховання, збираємо про нього історичну інформацію, дуже часто стикаємося, що там поховані і українці, зокрема, і вояки легіону українських січових стрільців. Часом інколи навіть виникає така проблема, оскільки Перша світова війна, десь її закінчення припало на початок національно-визвольних змагань. Інколи ось ці питання поховань, вони певною мірою переплітаються.
Хочу сказати, що дуже ми знайшли підтримку серед органів місцевого самоврядування. Нам радо йшли, допомагали. Чому що... потрібна підтримка у таких проєктах? Ну, насамперед, навіть от, коли ми мали роботу з упорядкування, допомагали якимись певними силами матеріально, щоб упорядкувати ті чи інші поховання. Допомагали у зборі пошуку інформації. Інколи навіть сам голова чи того чи іншого села брав участь, коли ми ходили по людях, він разом з нами був, щоб легше спілкуватися з місцевими мешканцями. Якщо знову ж таки порівнювати ще з тою ситуацією, яка є з наших партнерів. Я на хвильку переб'ю, аби просто подякувати. От ми були в Галичі, то нам порядкування допомагав, брав посильну участь і міський голова, і волонтери, і там є дуже гарний фахівець Андрій Чемеринський, який дуже багато до того долучився. Прибирали ми, наприклад, в долині, то там був місцевий краєзнавець. У Синичеві ми поставили дерев'яні церкви після хрести після прибирання, то хрести нам надав Вигодський лісгоспів, за що ми дуже вдячні. Тобто, ну, ці гроші в проєкті не існують, тобто це вже була наша ініціатива. Або, наприклад, історичний факультет Прикарпатського національного університету на День пам'яті на закінчення війни провів такий благодійний аукціон. Студенти купили зроблені різні смаколики до цієї події. І тепер ми поставимо пам'ятний знак Тяпчому, де є січові стрільці. Тобто дуже добре, коли люди відзиваються, допомагають. Давайте продовжимо дещо пізніше. Вислухаємо глядача, який додзвонився. Доброго вечора, будь ласка, ви в ефірі. Шановні панове, я корінний житель міста і дуже добре пам'ятаю, де були поховані представники різних армій на території Івано-Франківська. На центральному цвинтарі поховані німці, на єврейському цвинтарі ховали голландців, ну і зрозуміло, що багато мадярів поховали. Мене дуже здивувало поховання січових стрільців на центральному цвинтарі. Відтворили неправильно. Хрести поставили там, де була прохід, а там, де були поховані січові стрільці, там тепер люди ходять. Я пам'ятаю, що в 43-му році я від імені класу носив вінок і поклав на один із цих пам'ятників. І я вважаю, я до вас не маю ніяких претензій, але ті, які взялися відтворювати січових стрільців, не мали зеленого поняття. Ми вже нічого зробити не зробимо, а ходимо по кістках січових стрільців. Моє прізвище Сілецький, я корінний житель і дуже добре все це пам'ятаю. І вважаю, що за цю справу повинні братися люди, які мають до того талант і відношення. Я дуже ціню пана Адамовича, тому що це був прекрасний студент, розумний, і тепер є на своєму місці. Дякую за відповідь. Дякуємо вам. Така більше думка, чим запитання було. Я, в свою чергу, хочу подякувати Володимиру Івановичу, бо якщо я десь корисний суспільству... Якому саме Володимиру Івановичу? Сілецькому. Я так розумію, що це був дзвінок по голосу, я його пізнаю. Подякувати за те, що якщо я десь корисний сьогодні чи в університеті, чи в суспільстві, то це великою мірою через те, що він був дуже гарний викладач, і ми його всі дуже цінуємо і шануємо за то. Я би ще, власне, хотів прокоментувати на щодо точності відновлення. Це робилося на початку 90-х років. Звичайно, якийсь метр помилитися було досить легко. Але я би закцентував увагу на тому, що якраз от, щоб порівняти, власне,
І, зокрема, з тою ситуацією з військовими похованнями, які є в наших партнерів з Польщі, до прикладу, чи зі Словакії. На жаль, в радянський час поховання Першої світової війни підлягали тотальному плюндруванню. І яскравий приклад – це є наш меморіальний сквер, де фактично всі поховання, майже всі поховання були сплюндровані, знищені на початку 80-х років. Тому зараз перед пошуковцями, дослідниками, краєзнавцями стоїть доволі складне питання, наскільки точно локалізувати місце поховання. І, власне, з цим ми зіткнулися. Особливо складна ситуація, якщо меморіальний сквер, бодай, у межах якось визначений, і на початку 90-х років були ще люди, які, в принципі, могли ще якось локалізувати це поховання українських січових стрільців. То, до прикладу, в багатьох селах були такі поховання, які цілі цвинтарі пішли просто під колгоспне поле. Зараз ця ділянка розорана, і навіть просто визначити хоч орієнтовне місце, де був цвинтар, є доволі складно. І дуже часто з таким ми стикаємося, зокрема, це і містечко Чернелиця, це село Устя Снятинського району, де поховано понад 300 вояків хорватського батальйону. Цей цвинтар сплюндрований з одного боку під час розширення дороги. Потім за радянський час прикладали газопровід, знову ж таки сплюндрували черговий раз. І, на жаль, часто зустрічається з ось таким, бачимо, що, до прикладу, ті ж Польщі чи Словакії, хоч там були так само комуністичні уряди, але у них стан збереження військових поховань набагато кращий, ніж у нас. Тому, власне, для нас стоїть ось оця актуальна проблема локалізації, тобто місце віднаходження цих поховань. Як, скажімо, це є достойна практика для державного народу. Давайте ще одного глядача послухаємо. Доброго вечора, будь ласка, ви в ефірі. Доброго здоров'я вам. Добрий вечір. Чути мене? Так, можете говорити в ефірі. Перепрошую, у вас є там представник Рожнятівщини пан Адамор. Я в самому Рожнятові під час Першої світової війни загинуло багато бійців. І немає ніде місця, де вони ні поховані, ніхто нічого абсолютно не відзначає, не відмічає. Чи можна би там поки ще живі ті люди, які менше-більше пам'ятають, де вони поховані, щоб знайти з ними якийсь зв'язок і відновити ті поховання? А можете сказати конкретніше, де саме на Рожнятівщині? Ви говорите загалом по району? За Рожнятів. За Рожнятів. Сам Рожнятів. Дякуємо. Тепер там, де збудована центральна районна лікарня. Дякую. Розуміло, дякую. Є контакт і співпраця з селищним головою Василем Степановичем Мацевкою. Думаю, що ми спробуємо з ним додатково зв'язатися. Дійсно, в Рожнятові були важкі бої, і от так просто співпало, що я недавно проходився по датах, і 12 лютого 15-го року там практично цілий день йшов бій. Відповідно, наскільки я розумію, це лише що стосується Рожнятова, а крім того, туди не є Ясиновець, там є дуже тривала, і до сьогодні вона чітко прослідковується, така оборонна лінія траншей. І, відповідно, фронт переходив, тому що всі ці роки Галичина, і перша Галицька битва, і друга, і третя, як називають, і Брусиловський прорив, і наступ Керенського – це все були терени Галичини, фронт рухався фактично безупинно. Навіть коли були позиційні бої, це все одно були бої, які, на жаль, закінчувалися смертю солдата. Будемо зв'язуватися з Василем Степановичем, я думаю, що він піде на зустріч, будемо локалізовувати. Ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, будь ласка. Степана. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір.
У мене запитання до шановного очільника міста, заступника. Значить, є така ситуація. В інтернеті поширюється така проблема, що в Березівці, село Тисменецького району, має от-от розлитись дамба, розумієте? І я би казав, що з повагу до, як то кажуть, до померлих і так далі, треба займатися цією, чи ми чекаємо, щоб вода зараз розлилася і потім 300-тисячне місто лишилось без води. Он люди чим мають і тим закидають. Я би казав до пана очільника, значить, взяти міського голову, взяти голову держадміністрації нашого Гончарука, і щоб КАМАЗи їхали не на жбік. Ми вам дякуємо за ваше запитання, але оскільки у нас сьогодні немає представників міської влади, до яких ви звертаєтеся, знаємо цю ситуацію, яка складається, і безпосередньо це запитання можна буде задати безпосередньо міському голові Руслану Марцінку, який часто буває також і в прямому ефірі на обласному телебаченні Галичина, що четверга о 19:15, тому безпосередньо ви можете телефонувати вже міському голові, оскільки представників саме міської влади, до якої ви звертаєтеся, сьогодні в нас в ефірі немає, ми спілкуємося на дещо іншу тему історичну, яка пов'язана з Першою світовою війною. Тож, якщо можна, пане Василю, трошки детальніше допомогти нам зрозуміти, власне, яким саме чином формувалися ці такі, можливо, навіть масові поховання так під час Першої світової війни на території області. Чим вони були особливі? Як саме вони формувалися? В якій кількості, скажімо так? Як це все відбувалося? До речі, якщо порівнювати, скажімо, з Другою світовою війною, як не дивно, в час Першої світової, і не знаю, як то пояснити, чи, можливо, якась військова культура була вища, чи навіть відношення ворогуючих сторін, хоч вони, Австрія воювала з Російською імперією, але, тим не менше, якісь зберігалася людяність. Тому, в принципі, ми зустрічаємо доволі часто упорядковані, я вже так називав, здійснені поховання. Хоча, знову ж таки, більше того, як не дивно, можемо навіть, опрацьовуючи архіви, до речі, наші партнери в Словакії, свого часу так само у них був грантовий проєкт, і вони в електронному варіанті, зараз в мережі інтернет, можна переглядати так звані військові метрики, де написано, де який військовий похований. Це, до речі, нам допомогло в тому, що коли ми вже навіть знаходимо якийсь військовий цвинтар, ми можемо, в принципі, зібрати імена тих військових, які там поховані, незважаючи на те, що це відбулося через 100 років. Інколи навіть, не здійснені поховання, тому що в тій метриці, якщо вояк загинув, а невідомо, де він похований, то, в принципі, пишуть регіон, де приблизно він загинув. І от, до прикладу, є таке урочище Явірник на Рожнятівщині, там є багато нездійснених поховань. І, в принципі, можна, співставляючи архівні матеріали, ми можемо навіть ідентифікувати з точністю навіть ті нездійснені поховання. Про що йдеться? Є не тільки метричні книги, а є, зокрема, і такі архівні матеріали, так звані облікові картки осіб, яких призивали до армії. І там навіть чітко описано фізичні особливості людини, колір очей, волосся, там, ріст і так далі. І провівши ексгумацію такої особи, ми можемо співставити і навіть точно ідентифікувати особу, незважаючи на те, що вона, скажімо, пропала в бойових діях понад 100 років тому назад. Нам, до речі, хотів ще згадати, щоб подякувати всім, щоб то музей історії міста Коломиї, нам у них збереглися книги госпіталя Коломийського, де записані всі, що померли в госпіталі. Ми ці книги так само взяли до опрацювання, нам їх передали, ми вже їх віддали, але ми зробили копії,
Дякуємо, в тому числі, і музею історії міста Коломиї. Угу. Маємо ще декілька хвилин до закінчення ефіру. Якщо можна, підсумуємо, скільки часу потрібно, власне, скільки сам проект займає часу, так, і яка така підсумкова мета. Тобто, наскільки я розумію, це не тільки відшукати, можливо, нові поховання, упорядкувати і, скажімо, на майбутнє помістити десь на туристичні путівники, щоб було зрозуміло всім, хто має бажання відвідати ці могили. Проект триває до кінця червня, але ми пробуємо продовжувати його шляхом підтримки інших донорських організацій. Ну, роботи насправді дуже багато, бо те, що є на сьогодні у наших сусідів, порівняно з тим, що ми маємо, у нас накладається дуже багато даних, тому що в 20-30-х роках польський режим ще здійснює якісь перепоховання. Тобто ми стикаємося з первісними даними, наприклад, в архіві обласному в російських документах про поховання в 17-му чи 16-му, бо вони теж перепоховували, коли були якісь такі спокійні моменти війни. А потім поляки здійснювали ще перепоховання. Тобто у нас є дуже багато накладок і дуже деталі прийдеться ще переуточняти, уточняти, збирати ці дані. І, ну, роботи є дуже багато. У нас століття відокремлює від тих подій, коли це відбувалося. Власне, плануємо розвивати подальшу співпрацю з нашими краєзнавцями. Дуже багато, я навіть хотів би пару прізвищ назвати, це Шкілі Олег з Рожнятівщини допоміг нам віднайти декілька поховань. В Калуші просто ентузіаст, пан Василь Фіцак, багато власне, посприяв відновленню особисто, навіть от на фотографії в буклеті є його фото, де він відновлює ті написи і відновлює хрести на похованнях. Дуже приємно, що дуже багато людей відгукнулося. За села Устя, місцевий краєзнавець, пан Василь Харитон, допоміг нам віднайти і зібрати інформацію. І є великий ще запас тих питань, проблем, пов'язані з подальшим віднайденням. Ну, це, я думаю, напевно, ще не на один рік роботи. А для того, щоб дійсно вийти на європейський рівень, потрібно ці поховання певною мірою відновити, облагородити, щоб вони не підлягали забуттю. А можна назвати приблизну цифру, скільки максимально може бути поховань саме першої світової війни на Прикарпатті? Ну, якщо говорити, 100 більше? Ну, я думаю, понад сотню це понад точно сотню буде. Це я говорю лише про масові поховання. Братські могили, військові цвинтарі. От, тому що це сотні тисяч осіб воювало на території нашої області, десятки тисяч загиблих, велика кількість. І ну, скажімо, ми знову ж таки мусимо брати приклад з Європи, бо та ж сама Британія, яка дуже сильно попеклася в Другій світовій війні, але коли йде питання вшанування ветеранів воїн, то вони не забувають і Першу світову війну, власне, від Першої світової війни відштовхуються. От, і цим ми покажемо, що ми є достойний нарід, який повинен бути в європейській спільноті. Мова йде тільки про те, що ми зараз їх відшуковуємо, а скільки треба коштів, ресурсів, часу, щоб їх упорядкувати, бо ми маємо в доброму стані буквально кілька цвинтарів в області. Ну, тому числі завдяки проєкту дещо вдасться зробити саме тепер, так? Дякуємо вам за те, що знайшли час прийти до нашої студії, глядачам за те, що телефонували. Зараз передаємо естафету інформаційній програмі «Вісті». Ми з вами побачимося о 19:15, спілкуватимемося, вкотре спілкуватимемося на тему життя і творчості Степана Григоровича Пушика. До речі, сьогодні відкрили власне пам'ятну дошку на будинку, де він проживав. До нас завітають до студії Євген Баран і Ольга Слоньовська. Тож, будьте з нами, не перемикайте, побачимося.